Мариуполе растет число пострадавших от непогоды. За минувшие сутки 17 мариупольцев травмировались на льду. Об этом со ссылкой на данные медиков сообщает сайт 0629. Среди пострадавших большинство пенсионеры. Хотя встречаются и молодые люди. Все травмы получены в результате падения при гололеде. Жители города ломали руки, ноги, разбивали головы. По словам пострадавших, все это происходит из-за того, что тротуары плохо посыпаются, а дождь только усиливает скольжение, пишет издание. Отметим, что в Мариуполе после снегопадов прошел сильный дождь, который превратил улицы города в реки. Из-за обильных осадков ливнеприемники не справляются с большим количеством воды. В городе сложилась чрезвычайная ситуация. Славянский горсовет просит местный суд приостановить действие новых тарифов на воду. Об этом стало известно 11 января во время заседания депутатской комиссии. Сейчас занимается это наш Славянский городской суд. Ждем его решения. Исковое заявление по приостановке этого тарифа. Ответчик кто там? Водоканал ответчик? Не только. И это самое. Тарифы просят отменить на время разбирательства. Депутаты хотят понять, законно повысили тариф или нет. Напомним, услуги водоснабжения и водоотведения подорожали с 1 января. В городе за кубометр воды сейчас платят 22 гривны 45 копеек. 11 января в Мариуполе Донецкой области побывала народный депутат Ирина Геращенко. В комментарии общественному телевидению Донбасса она сообщила, что целью визита был мониторинг соблюдения режима прекращения огня на линии соприкосновения. Перед первой в этом году встречей в Минске 13 января, где соберутся представители трехсторонней контактной группы и всех четырех подгрупп. Кроме того, целью визита в Мариуполь стало получение данных, необходимых для обмена пленными. Сегодня нам удалось побывать и на лінії зіткнення для того, щоб поспілкуватися з українськими військовими, розпитати їх, наскільки в ці святкові дні дотримувався режим тиші. На жаль, ми отримали інформацію про постійні порушення режиму, припинення вогню, режиму тиші. Так само ми побували в Новотроїцькому, де працює контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду, для того, щоб подивитися, як він працює і зробити певні висновки відносно необхідності вдосконалення роботи цього пункту, в першу чергу, з точки зору створення більш комфортних, нормальних побутових умов для тих людей, які змушені чекати там в чергах. Ми обговорили ці питання з військово-цивільною місцевою адміністрацією районною. Також сьогодні в Маріуполі ми побували ще в кількох містах, де мені потрібно було зібрати інформацію, необхідну для використання її в рамках переговорчого процесу у Мінську, де ключовими темами роботи нашої підгрупи якраз і буде це гуманітарна ситуація на Донбасі, яка сьогодні є непростою, особливо в такий важкий холодний період, і де одним із ключових питань буде питання звільнення заручників. А ми перебували сьогодні в Гранітному, і там сьогодні, слава Богу, відбулося, принаймні в той час, коли ми знаходилися без обстрілів. Але хлопці скаржилися, що обстріли бувають майже щодня. А ми також зустріли там спостережну місію ОБСЄ, спеціальну моніторингову, яка має моніторити ситуацію на Донбасі, фіксувати порушення. Ну, от, але оце спілкування з військовими, воно ще раз свідчить, наскільки актуальною є ідея президента України про необхідність залучення на Донбас такої розширеної миротворчої місії. 12 января в окрестностях Широкино установили камеры круглосуточного наблюдения для мониторинга ситуации. Об этом сообщает пресс-служба Минобороны. Камеры установлены на 18-метровых мачтах и будут вести круглосуточную съемку панорамы, что даст возможность вести наблюдение за территорией в радиусе до 2,4 километров. В ОБСЕ надеются, что постоянное наблюдение поспособствует в соблюдении режима тишины в населенном пункте. Детали про кількість та місця розташування камер ми оголосимо пізніше. Те ж саме стосується інформації, чи розмістять їх в іншій частині Широкиного, яку не контролюють українські військовослужбовці. Усі спостереження, які ми отримуємо за допомогою цієї камери, передаватимуться лише офіційними каналами всередині нашої організації.